Грамоту до ювілею. На апаратній нараді 24 липня грамотою Слов'янської міськради нагородили спеціаліста з питань діяльності правоохоронних органів Ірину Коноваленко. До води. Наразі водопостачання Слов'янська дійшло межі – 29 тисяч кубометрів на добу. Проте й така кількість не доходить до споживачів. Води не вистачає, Мирія Ігорівна. Значить, верх Черевковки вже почувствував, верх Северного, Семеновка, Орденоносов, Лисичанська. За словами громади, зовсім немає води в Соболівці. І це, незважаючи на новий водогін. Сьогодні водовод хороший лежить, давлення води немає взагалі. На переконання міського голови, причина відсутності води – поливи, за які громада не сплачує. Тому слід посилити контроль за городниками. Ну виїжджайте, ну смотрите, це ж ваша вода. І у людей нету ні колодця, нету нічого. Вони поливають питьовою водою. Весь город остальной страдает. Сделайте мобильные бригады. Овощные эти вот поля, они полностью заливаются. И кто-то у вас это крышует или вот как это по-другому назвать? Ну вот скажите мне. А поки води не вистачає, ремонтують водогони. За словами головного водоканальника Олександра Шаповалова, вже завершився ремонт водогону по провулку Красний Пахар в мікрорайоні Восточний. Також замінили половину водогону по вулиці Матвієва в мікрорайоні Словкурорт. До благоустрою. Управлінню ЖКГ доручили залучити міських комерсантів до викорінення амброзії. Не виключено, що активістів винагородять матеріально. Ну, той, хто принес там куст з корнями амброзії, там, може, якось поощрення буде.